Іванович Другобицький, кандидат історичних наук, Івано-Франківський обласний інститут після дипломної педагогічної освіти, наш колишній колега. Будь ласка, Ігор Іванович, коротенько, ми вас будемо дуже просити, десь 10 хвилин максимум. Можна я, будь ласка. Панове, я тут. Дипломної педагогічної освіти, педагогічної, в нас акцент тепер робиться на інтеракцію. Неможливо прийти перед вчителів і листочка читати. Треба, щоб був діалог. Ну, поспілкуємося тоді. Коли я хочу спробувати Бануша, то я їду куди? Без сумніву. Коли я хочу спробувати Гопку, то я їду куди? Тільки в Брейн. Та чому Брейн? Це всюди Гопка? Ні, всюди. Йоган, Гопка, як то кажуть. Ну, в Галичі не поїду за Гопку. Там не добре. До чого я вас веду? Це є гастрономічний тур. Тут таке. Коли я їду в Золочі, коли я їду в Підгірці, коли я їду в Хотелі, коли їду в Кам'янець-Подільський, то я їду для того, щоб безсумнівно, це замок Галичини. Це вже туризм іншого штилю. Ми її трошечки такі підв'яжемо. Ми кажемо, наприклад, можна поїхати на Чернігівщину і станція Крута. На тій ж самій Чернігівщині Конотоп. Можемо поїхати в Запоріжжя, там історико-меморіальний комплекс, зовсім інший турист. А тепер з Лизнями, безпосередньо до Бойківщини, східної. Коли ми кажемо Липа, і я вивчив, так же ж? Ось. Згадували тут місця загибелі людей, але цим не обмежується. Чому не обмежується? Тому що територія сучасної Долинщини, територія сучасної Рожнятищини, вони знакові в плані цієї національно визвольної боротьби, не тільки в плані такого трагізму, з яким можна на Єврині ознайомитися, тому що там загинув Роберт, трагічно загинув, там і дружина, і прочі кажучи. Далі там вже школи потрапила ця школа оленів засідкою, коли їх там фактично підвели під удар і знищили. Але є місця знакові в цьому контексті, але з більш такою, можна сказати, мажорною основою. Ну, якщо так дуже коротко, то знову ж таки в загальній масовій свідомості таким п'ємонтом українськості є Галичина. Так сталося традиційно. Можливо, не завжди виправдано. І коли так запитаєш середньостатистичного українця, то там українська повстанська армія, ну то здебільшого це Західна Україна і здебільшого кажуть Галичина. Чи насправді УПА? Українська повстанська армія, це рух, який пов'язаний з УПА, це 1942 рік і Волинь. Галичина до цього не має ніякого відношення, бо в 42-му році в Галичині ніякої УПА не існувало. А коли ми беремо далі, ну і це можна пояснювати, просто не хочу доходити деталі. Коли беремо, наприклад, 43-й рік, знову ж таки, в Галичині, тут в Галичині безпосередньо, УПА немає, УПА – це Волинь, звідси відправляються окремі люди, окремі когорти людей, які які підв'язані до ООН, але на Волині лава купа здобуває там відповідні вишки. От. І тільки з середини 43-го року, фактично з липня, червня, починається, започатковується процес формування тактичних військових одиниць тут, в межах сучасної Івано-Франківщини, і територія вашого, тобто Долинщини, територія Рожнятищини, вона знакова в тому плані, що на цих місцях, а точніше кажучи, це гора Магора, це Козаківка, якщо мені не зраджує пам'ять, над Козаківкою, і це гора Стовпа, це Суходіл, село Суходіл.
це є дві локації, де проходили вишкіл сотні одного з коренів Української народної самооборони. Ми здебільшого кажемо, наприклад, в УПА. Це загальновідома абревіатура. Коли я вам скажу УНС. Невідомо. Але водночас УНС – це те, що започатковане тут, в Галичині, тут, безпосередньо в нас. Воно стосується нашої Івано-Франківщини і, зокрема, от вашого регіону, Долинщина, Рожнятівщина. Це є ще один момент, який можна використовувати в розвитку такої туристичної діяльності. Але це, повторюсь, це мажорний момент. Чому? Тому що ці от вишколи УНС, точніше кажучи, не вишколи, а ці от структури Української народної самооборони, які в подальшому, вже фактично після такої реформи Української повстанської армії, спочатку 44-го року, коли УПА отримали цей поділ на краї, УПА Схід, перепрошую, УПА Схід не було створено, планувалося. УПА Північ, це ЗУС, північно-західні українські землі, тобто Рівненщина, Полісся, там, да? УПА Захід, найбільш бойова група, включно з територією Галичини, частково Волині, включно з територіями українськими етнічними територіями сучасної Польщі. УПА Південь, територія частково Волинщини, Поділля, не проти нова. Так от, ця реформа УПА, це 44-й рік, а от основою для УПА Захід стали, власне, ці от відділи Української народної самооборони, які були започатковані тут. Я повторюю, в межах вашого регіону, ми не беремо Львівщину, тому що на Львівщині там була окрема структура, курення Гайдамак. А от у вашому регіоні це сотня Трембіка, гора Стовпа, я теж сказав, над Суходолом, і сотня Сіроманців. Це гора Магова, кінцевий їхній пункт дислокації, а потім на горі Магова ще вишкільна школа Олені. Знову ж таки, знаковий момент, тому що в Українській повстанській армії потребували тих кадрів старшинських і підстаршинських. І, там от, і це є одним із свідченням того, знаєте, я кажу, що так не зустрічається. В радянській літературі це було дуже часто. І в наш час ті люди, які ведуть інформаційний супротив нашої історії і так далі, що там говорить про те, що УПА це більшій мірі такий якийсь примітивний рух, там, почекаючи, мало що вплили мої косами. Але справді, якщо брати і розглядати ці події в системі, то є дуже чітке означення ось такої послідовності і схеми, коли готуються кадри, коли готуються провідники, і потім ці на основі цих кадрів розбудовуються далі ці тактичні одиниці вже середнього краю. І тому вже все. І тому в плані такого військового туризму, якщо так можна сказати, військового туризму, то такі місця треба брати на замітку, про них треба говорити, про них треба. І їх треба розвивати. Чому? Тому що, знаєте, це і місця такої, є таке поняття, зараз дуже часто використовується, мейнстримна фраза, або мейнстримний термін, там місця сили. Я не кажу так, це не місця сили, але це місця перебування людей, які, якщо не вдаватися до такого, знаєте, який моралізаторський підхід, сучасні подивитися, які аксіологічні такі цінності. Тобто це є місця перебування тих людей, які за цінність свободи платили цінністю свого життя. Бо здебільшого так і було. І тому, пам'ятаючи про ці місця, ми віддаємо шану. Це дуже важливо.